Что там по работе, кажется? Да пока молчать. Пока еще молчать. Готовы. Відправляй. Чекай, чекай. У цього моменту є дві сторони медалі. Одна радісна, інша не дуже. Не дуже, бо чекаємо. Радісна, що немає наступу жодного. А відповідно хлопці на передовій можуть спокійно нести службу. Не только был мокрый, еще и грязный. Ну, еще был просто лед, то мы просто брали, разрезали пляжку и лед кидали. Все, вода ты потом закипеть. И самый главный атрибут любого солдата. Ложка. Ну да. Багато людей. Ти знаєш, куди сидить, ніхто не робить. Завжди під рукою, завжди в нагоді. Хочеться їсти. А це вже неподалік. Да, це бажано спуститися вниз. Да, спускайтеся вниз заради безпеки. Краще ми будемо сидіти на передовій, аніж наші діти, боячись якихось ракетних ударів і ще чогось. Проснувся 24 зранку, подивися, що війна. Війна почалася. Поїхав. Німеччина. В Німеччині був, так? Я 4 років в Німеччині. 24 зранку встав, дивіться. Она пішов на роботу. До обіда після на роботі обід пішов, кажу, де на місці спуску такий. До речі, на рахунок Єдима, людина, яка доволі активна і займає позицію. Я просто знаю багато навідників, які. От, я навідник, все. Моя роль поставив посольку, навівся, все. До іншого я не чіпаю. Тобто, я саме цінний, бо без мене гармата не може працювати. Це не про Єхима. І кабани таскає, і встановлення гармати участь безпосередньо приймає. Тобто він задіяний в усіх моментах абсолютно. Катя, з днем народження! Увага! Поспіх! Дякую! Була робота зараз 100 кабанів. 100 кабанів, за да? день, це взагалі капець. Ну, це для навідника це просто як джекпот, да? Звісно. Ну, типу, я це взагалі єдиний найбільший, так до того не було так багато, а це от 8 жовтня. 8 жовтня, це коли був на Харківщині. На Харківщині. Я так цей день заповнив. Все нормально. Ми скидали. Просто як приїхали, ми два КАМАЗа мені. Родний опорний пункт мені від однієї гармати, ми тільки тоді розібрали, так? Да? Коли... Весь роб. Так. Да. Ну і потім вони ще втікали, ми ще їм до гору. Угу. Да. Нормально тільки мені подобалося. Увага! Постріл! Що, приходиш? Це там зараз, так? Ні, то вихід. То наші хлопці працюють. Сьогодні ми тут, завтра ми в іншому місці. І так вже цілий рік. Якщо згадувати взагалі початок повномасштабки, це так, приїхали в одну точку, відпрацювали. Там через тиждень поїхали в іншу точку, відпрацювали.
ще декілька днів знову змінили місце. І так майже по всій лінії фронту. Готовності відправляй. Кому більше підходить? Якраз вільні козаки. Увага! Ось! Все, вода! Чесно, я насправді дуже приємний, здивований ті єдності. Признаюсь чесно, я не очікував, що буде насправді от, таке ставлення всієї країни. От. І то реально круто. Можливо, якраз завдяки цим довбойобам ми отримали той самий поштовх до єднання і розуміння цінності нашої нації, цінності нашої країни. О, те, що треба любити, цінувати і берегти те, що ми маємо. Символічні слова в льосі. Да. Солідаром, Бахмут, Кальмовець. Ці слова в любій, да, ці слова в любій місцевості. Чи то на Заході, чи то на Сході, чи то в Центральній Україні. Просто треба любити все, що навколо тебе. І робити все для того, щоб воно було.